Скандал із бюджетом участі у Дніпрі. П'ятий етап програми мав закінчитися у 0 годин 6 жовтня. 7-го кнопки для голосування вже не повинні працювати. Втім, у вівторок автори проєктів прокинулися під новину. Голосування «за» подовжили до 1 листопада. Журналісти знали про це напередодні ввечері, бо отримали розклад прес-конференції у міській раді на 6 жовтня. Серед них була і пресова за участю Юлії Павлюк, директорки департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Вона дійсно відбулася, і пані Павлюк повідомила наступне. Чому саме ми прийняли досить складне рішення щодо подовження термінів голосування? Враховуючи той факт, що п'ятий етап бюджету участі було розпочато в період карантинних обмежень, а до того ж було скорочено у цьому році період голосування з одного місяця до 3 тижнів, ми отримуємо численні звернення від авторів проєктів та мешканців населення стосовно того, що вони не можуть повноцінно агітувати за свої проекти. Ми маємо численні звернення, де люди прохають подовжити термін голосування, аби вони змогли провести повноцінну агітаційну кампанію за свої проекти. Рішення, яке оприлюднила директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради, обурило авторів проєктів. Я нагадаю, цього року до голосування їх допустили 505. Проголосувати встигли більше 100 тисяч людей, які віддали 360 тисяч голосів. Юлія Павлюк зазначила, платформу для голосування відвідують набагато більше людей, тому є припущення, що не всі визначилися зі своїми фаворитами. Втім, автори проєктів категорично проти подовження терміну. Вони розрахували свої ресурси, як фізичні, так і матеріальні. Морально втомилися і налаштувалися на фінальний акорд саме 6 жовтня. Тепер вони знов збирають голоси, але вже не електронні, а звичайні. І пишуть листи звернення до всіх причетних до процесу. Одне з них, зокрема, адресували Борису Філатову, інше – голові міської громадської ради Геннадію Корбану. Те, що відбулося, активні автори вважають шулерством. Мы написали письма, обращения на мэра города, на главу общественного совета, на директора департамента, на главу экспертной комиссии, еще на нескольких людей, которые причастны к этому процессу. И говорим о том, что на переправе коней не меняют. Мы говорим о том, что договариваются до того, как мы идем и вступаем в процесс голосования. Сегодня утром мы, все авторы проекта, проснулись с облегчением, что сегодня в 24:00 закончится у нас процесс голосования, но оказалось, что сегодня было объявлено о продлении сроков голосования до 1 ноября. С тем, что с понедельника мы зашли в оранжевую зону, нам настолько сложно было собрать это все. У нас люди на последнем вздохе, у нас семьи не видят родителей, жен, дети не видят матерей. Поэтому это сегодняшний день, это был такой шок, когда ты просто проснулся и тебя ударили по голове битой. Сейчас мы собираем подписи. Эти подписи мы подкрепляем конкретным количеством, конкретными номерами проектов и сколько людей проголосовало за проект. Это подписи автора или соавтора проекта, номер проекта, а также количество людей, которые поддержали конкретный проект. Поэтому если есть обращение граждан о том, чтобы продлили срок, мы хотим положить на чашу весов наше обращение и показать, сколько людей против этого, потому что это письмо, которое мы написали, мы считаем, что продление недоцільне, и мы вымагаем відмінити рішення про подовження терміну голосування. Мы все участники одного забега, и если продляются сроки, то я думаю, что победители как были, они также, они знают, как дальше бороться, они готовы, они опытны. Но я считаю, что это неправильно, потому что никто уже в последний день не меняет правила игры. Мы считаем, что последние часы мы сприймаємо це як шулерство.